Традиційно 8 та 9 травня полтавці згадують учасників Другої світової війни. Серед них чимало наших земляків. Один з героїв родом з Полтави – Йосип Гофман. Чоловік брав активну участь у подіях Другої світової. Був розвідником, дійшов до Берліна. Проявивши себе справжнім патріотом та вправним вояком, отримав медаль за відвагу та орден слави 3-го ступеня. Згадуючи про життя Йосипа Гофмана, говорили й про події останнього року його життя. Коли відбувалися відомі події в Україні, коли відбувалася Революція Гідності, коли почалася агресія Росії на Україну, то Йосип Давидович зайняв дуже активну позицію підтримки. Я пам'ятаю, навіть був його звернення, лист до Путіна і взагалі до російської сторони з приводу цієї агресії, яка пішла на Україну. Побачивши війну з усіх можливих боків, чоловік мав свої філософські думки, які викладав у книгах. Проте історикам чоловік цікавий у першу чергу як останній у світі свідок Нюрнберзького процесу над колишніми керівниками гітлерівської Німеччини. Десятки разів перетинав лінію фронту, виконував небезпечні важливі завдання під час Другої світової війни. Як кращий боєць був делегований до складу групи особистої охорони обвинувачення на Нюрнберзькому процесі 1945 році. Як говорять ті, хто був особисто знайомий з Йосипом Гофманом, чоловік стверджував, що Нюрнберзький процес – це в першу чергу знак закінчення насилля у світі та несприйняття насилля по відношенню до країн, народів та людства загалом. Він саме завжди наголошував на цьому, що Нюрнберзький процес і взагалі Нюрнберг як символ – це завжди такий заслін і рубіж, через який переходити не можна. До участі у заході запросили студентську молодь та науковців. Кожен із запрошених мав змогу дізнатися більше про сам Нюрнберзький процес, так і про видатного земляка.